Забережанка Галина Мишаста 7 років проживає в будинку за адресою Північна Кільцева, 17. Каже, разом із сусідами втомилася чекати від комунальних служб приведення до ладу території перед під'їздами. Літні люди, котрих у будинку проживає майже два десятки, скаржаться на ями у дворі та відсутність тротуарної зони. До нас не можуть під'їхати ні скоро, не може по цих лужах, тому що вода аж сюди йде. Ми навіть не можемо, якщо зима, дощ або якась непогода, ми не можемо вийти по хліб. Постійно стоїть вода. Постійно стоїть вода. У мене батько похилого віку, котрому важко навіть вийти через це з під'їзду. Автівки ледь долають цю яму та пошкоджуються через глибину цієї ями. Хто нам допоможе? Ось так щоденно разом із двома доньками долає смугу перешкод перед власним будинком Цвітана Месмер. Ми систематично зверталися зі скаргами, у тому числі до кол-центру 1580. Писали на сторінці Володимира Буряка про нашу проблему у Фейсбуці. Потім він у приватному повідомленні відповів, що вам зателефонують. Так, зателефонували. Сказали, що до завершення червня все зроблять. Будь ласка, покажіть, що зроблено. Мешканка будинку Юлія також неодноразово зверталась по допомогу до різних інстанцій. Перше звернення, котре я написала, було ще у 2016 році. Тоді це була компанія «Наше місто». Мені відповіли, що дорогу було обстежено. Вона є аварійною і вона включена до переліку робіт внутрішньоквартального ремонту. Потім це перенесли на 17-й рік, потім на 18-й рік. У 2019 році я написала нашій керуючій компанії «Мрія». Вони також провели обстеження і знову ж таки підтвердили, що дорога аварійна. І передали заявку до комунарської райадміністрації. Як ви бачите, нічого ніхто по заявці не зробив. Через тіньовий бік подвір'я та дощі у ямах постійно накопичується рідина. В свою чергу, за словами мешканців, це призводить до підтоплення комунікацій та поступової руйнації самої будівлі. З цієї сторони і з той. З цього боку і з того, де більш характерно, ось цей мох є постійно. Ця ж сирість у нас завжди. У нас мокрі стіни у під'їзді і абсолютно мокрий підвал будинку. Через це у нас почав руйнуватися фундамент. Про проблеми мешканців будинку номер 17 по вулиці Північно-Кільцевій у комунарській районній адміністрації міста знають. Проте конкретних строків початку відновлення аварійних ділянок дороги не надають. У загальному графіку потреби у нас Північна Кільцева 17 йде як загальний об'єкт. Ситова 3 та будинки 17 і 19 по Північно-Кільцевій. Це внутрішньоквартальний проїзд. Згідно звернення, у 2019 році наші спеціалісти прорахували площу дороги, яка приблизно складає 1000 квадратних метрів. Фінансування зараз обмежене і в першу чергу ми змушені реагувати на звернення по соціально значущих об'єктах. Це лікарні, шкільні заклади та дитячі садки. На жаль, зробити все одразу неможливо. За словами Геннадія Єланського, ремонту у комунарському районі потребують понад 130 житлових об'єктів, а фінансування, котре залишилось на теперішній час, вистачить, аби провести роботи за 8 адресами. Валентин Присипкін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.